Вчора була контролювана ця ситуація. Говорила так, і зато... Поясніть собі, як привезли голову цей раз. Як згоріло Чернігово, була негра хата. Іменно отак згоріло. А тут вийшло, що ми просимо людей, щоб... ...25,6 км по лініям ВЛ-04. Це у нас ВЛ-04 від 6 ТП, тобто основна частина центру села. Вся буде зроблена капітальний ремонт, реконструкція при устройстві ліній для обеспечення надіжного енергоснабження абонентів даного села. І також лінію 10 кВт, яка 923 фідер, 5,6 км, також будуть замінені опори дерев'яні на железобетон. І ці всі роботи ми плануємо закінчити к 1 сентября. Или вот эту линию вообще не, вот там снять шлейф, чтобы осталось только две ТП. Вот это там отдельно. Останні роки ми дуже довго чекали, що проведуть ці роботи, коли будуть перетягнуті електролінії, якщо дасть змогу підключати до житлових будинків електроопалення. Тому ми дуже вдячні працівникам філії Арбузинського району Миколаєва Обленерго за ті роботи, які вони проводять в даний час.